Справа «Гараж». 24 сім'ї можуть не отримати свій довгоочікуваний будинок через 24 метри квадратних паркомісця. У Бородянці на Київщині гальмується будівництво шестиповерхового будинку, який визначений урядом як пріоритетний, через колізію. А власник напівзруйнованого обстрілами гаража, на місці якого, власне, і мають звести дім, відмовляється його зносити. Чи є правові механізми вирішення таких проблем, розбиралася Ярина Марківа. Позаду нас місце, де був дім моєї дочки і онука. В дім влучив російський танк. Дом знищений. Це чоловік пані Ольги, Сергій, і наш колега, оператор подробиць. У помешканні своєї доньки Сергій зробив все власними руками. Ремонт кухні, вітальні, кахель у ванні. Усе в один момент зруйнували росіяни. Це перша реакція онука Єгорка на те, що окупанти зробили з його домом. Єгоре, ти впізнаєш, що це таке? Знаю. Що це? Це наш дом. Пані Надія – сусідка Єгорчика. Жінка переїхала з Росії до України ще в молодості, а потім РФ зруйнувала її дім. Я їх ненавижу. Я прожила всю свою молодість з 26 років до 60 років, поки не зруйнували. Без даху над головою залишилось 16 сімей. Наразі багатоквартирку знесли. Вона потрапила в програму експериментального відновлення від уряду як пріоритетна. І тільки-но в людей з'явилась надія на світле майбутнє, з'явились нові виклики і проблеми. Гарний проєкт, гарна площадка, прибудинкова територія. Але плани змінилися через одну людину. В вересні мало розпочинатися будівництво. Архітектори вже прийняли, узаконили проєкт, все було підписано, все було. Але єдиний нюанс – це гараж на території нашого двору, який не дозволяє. Там 8 метрів від будинка має бути територія, щоб можна було вільно проїжджати. Ось генплан. Блакитна площа, на якій простягатиметься багатоквартирка із прибудинковою територією. А темніший прямокутник посередині – гараж. Ось цей. І його власник відмовляється зносити споруду. Із-за цієї земельної діляночки ми не можемо повноцінно посадити будинок, тому що ми маємо відступити санітарні норми від гаражу. Раніше був будинок, але він був менший. Так, по теперішнім нормам? Новим. Він був менший, але ж тепер ми збільшили висотність будинку, тому що недоцільно будувати двоповерховий житловий будинок, ми можемо побудувати шестиповерховий. Будинок більшої площі, нової якості, в новій конфігурації, де передбачений ліфт і повноцінна інфраструктура двору. Проживатимуть тут за планом вже не 16, а 24 сім'ї. Та через 24 квадратних метра гаража будівництво може не відбутися. Дуже прикро дивитися на це зі сторони, коли на сході, та майже на всій країні, де війна. І дочь моя, і я живу у людей. Я дуже хочу тут жити. Я хочу тут жити. І я сподіваюся, що чоловік пойме нас. Сусіди кажуть, хто б що не робив, чоловік на поступки не йде. То який вихід? Змінювати проєкт будівництва? Це дуже важко і дуже складно. Так, я розумію, якщо вже ми в такому безвиході будемо, що будемо до дороги тулити житловий будинок, але ж тут проходять червоні лінії вулиці, тут є певні обмеження, які ми маємо виконати поруч траса. Ми хочемо не упустити момент, тому що вже кінець року, якщо будівництво не розпочнеться, і програма просто підуть гроші з програми, і ці люди залишаться без житла. У місцевій владі кажуть, що пропонували власнику гаража альтернативу, обмежену мораторієм на землю. Ми, депутатський корпус, пропонували декілька варіантів в межах того, що зараз іде військовий стан, і ми обмежені, скажімо так, в своїх діях виконавчих. Так, він чомусь не погодився, але я думаю, що і в цьому питанні ми досягнемо перемоги. Ми поспілкувалися із власником гаража Володимиром. Чоловік хоче одного – гарантій. Справу закупити не можу, давайте його поміняємо. Тож мене це абсолютно влаштовує, давайте поміняємо, нема проблем. Але потім він цей варіант скасував, по якійсь причині незалежній від мене, і запропонував нам, ви давайте зараз відмовитися від земельної ділянки, а потім колись після війни ми можливо вам надамо.
Це ж не тільки я не погодився на цей варіант. Ще шість чоловік також не погодились на цей варіант. А на чиїй стороні закон? Чи можливо спростити процедуру і зрештою запустити будівництво? Напряму, от просто, щоб орган місцевого самоврядування напряму міг викупити цю ділянку, ну ділянку або сам той гараж, який там знаходиться, у нього немає як таких чітких прямих правових підстав. Як варіант, те, що можна зробити, запропонувати принаймні цій людині, це те, що їй нададуть в користування земельну ділянку. Або сподіватися на людяність чоловіка. Ярина Марків, Вадим Ревун, Подробиць, телеканал Інтер, Єдині новини.